Комплексну програму підтримки та розвитку агропромислового комплексу розробили у Черкаській обласній військовій адміністрації. 7 березня її презентували, далі винесуть на розгляд в обласній раді. Над проєктом програми працював профільний департамент спільно з практиками в цій сфері та науковцями. Вона розрахована на період до 2028 року. Як стимулювати агросектор, підтримати тих, хто вже працює, заохотити бізнес-старти? Ці питання в обласній військовій адміністрації завжди на порядку денному, зауважив очільник регіону Ігор Таборець. У програмі підтримки та розвитку агропромислового комплексу Черкащини передбачено низку стимулів, зокрема для збереження фермерських господарств і розвитку трудомістких галузей, тепличне господарство, садівництво та овочівництво, тваринництво. Є акценти на ветеранські агробізнеси.